Всім-всім шалений привіт із України. Я сьогодні хочу розпочати новий в'язальний влог, хоча попередній ще тільки нагрузиться до мене на канал. Цей в'язальний влог буде тривати на протязі 2 тижнів. Двох, правильно так казати. Це вперше. Я так заявляю, що цей влог буде точно 2 тижні. А все тому, що я відправляюсь у довготривалу подорож. Для мене вона буде взагалі незвичною подорожю. Я трішки потримаю інтригу на початку відео. Я не знаю, чи розповім я по ходу цього відео, де я і що я їду. Можливо, я буду десь там знімати моменти, стільки я прив'язала, і казати, де я знаходжуся на даний момент, в якій у місті чи країні. Про це все я буду казати. Це я так думаю. Як воно буде насправді? Ну, ми дізнаємося з вами по ходу цього відеоролику. Бо для вас це буде пара хвилин, а для мене це якась частина мого життя і доволі велика. Звичайно, підписники нашого сімейного каналу вже добре знають, де я була, тому що там відео вийде вперше, раніше. І я там все, звичайно, більш скоріш розповім, аніж на цьому в'язальному каналі, тому що тут про в'язання, лише про в'язання намагаюся розповідати, а вже своє життя я показую саме там. Тому якщо вам цікаво, якщо у вас є і вам дуже цікаво, і ви ще не знаєте, про що йде мова, то можете перейти до мого сімейного каналу і все там дізнатись. Посилання завжди є в інфобоксі на наш сімейний канал. Що ж я хочу заявити на ці 2 тижні в роботу? Я хочу взяти 4 процеси. Да. Це так незвично для мене. Я навіть ніколи про таке не думала. Але я розумію, що я обмежена як часом, так і можливістю брати з собою велику кількість багажу. Тому все, що ви зараз бачите, я планую взяти з собою. Але якщо щось не влізе, то мені потрібно буде від чогось відмовитись. Тому я зараз хочу розповісти поетапно, що для мене в першу чергу, що мені важливіше, а що ж мені, можливо, доведеться залишити. Якщо вам цікаво, то сідайте позручніше. Я думаю, це відео буде дуже цікаве. І перше, що я хочу обов'язково взяти в роботу, ну, поки що це туніка. Можливо, це буде плаття. Светром вже точно не буде. Але якщо це буде плаття, хоча як і туніка, я ще не до кінця не розібралася з тим, як це буде оформлено внизу. Бо низ буде однозначно завертатися. Це така, знаєте, на даний час укорочений якийсь светрик виходить. По довжині тут десь приблизно сантиметрів 20. О, чи ж приблизно, якщо ми з вами можемо взяти сантиметрову стрічку і поміряти. Зараз це зробимо. Так. Це 22 сантиметри. Ви зрозуміли, да? Це такий незвичний варіант для мене буде. Я одразу хочу відв'язати рукава. Я вже розібрала з рукавами, тому що, якщо ви пам'ятаєте цю туніку, хто зі мною на каналі давно вже, той пам'ятає, що я її ще на початку весни розпочала. Здається. Ні, вона взимку була, вона ще взимку була розпочата. Боже. Як це соромно. Стільки я її в'яжу. Ну, до осені її точно дов'яжу. То тут рукава йдуть з малюнком. І поки я розібралась, на якому етапі я зупинилася, тому що саме цей проєкт не був вписаний в мій новий блокнот, а де я поділа старий, не пам'ятаю. Ось. Тому я поки розібралась, де на якому етапі я малюнку я зупинилася. Хоча мені здавалося, що це був новий рапорт, треба розпочинати, і все правильно, так воно і є. Але вся проблема в тому, що малюнок то розширявся, і, звичайно, тут десь моменти були, де я просто прив'язувала якби лицевою гладдю, десь намагалась його гармонічно вписати. Тому ну, це такий був варіант із експромтом. Для того, щоб петлі в мене тут не потікали, я поставила ось такі забавні заглушечки. Вони мені в дорозі, я думаю, пригодяться.
Моїй дитині це дуже сподобалось. Улечку, дякую тобі. Якщо ти дивишся це відео, тобі шалений привіт. І, ну, круті заглушки, мені дуже подобаються вони. Так ось. Нагадаю, чи для тих, хто вперше мене бачить цей проєкт, то скажу, що для в'язання цього проєкту я використовую два види пряжі. Це моє таке власне поєднання. Кіт Мохер на поліаміді. Тут ще його дуже багато, незважаючи на вже на майже такий гарний виріб. Його тут багато, тому я ще думаю, це буде плаття чи туніка. А можливо, я, якщо залишиться, то вив'яжу щось інше. Подивимось, як кажуть. Але мені дуже подобаються такі от котушечки. І для більш такого блиску, комфортності і в'язання, і дуже класно мені поєднання це виходить, це віскоза. Але вона зараза така, вона постійно розплутується, тому я тримаю це все в пакеті, щоб ніде нічого не тікало. Вже бачите, ось вже я вже заплуталась, вже щось тут нахімічила. Роботу я цей проєкт, звичайно, візьму в понеділок, бо саме в понеділок я відправляюся в свою подорож. Сьогодні субота, вечір, не знаю, казала я чи ні, нагадаю зразу, тому що сьогодні субота, вечір, але я розумію, що зараз я буду ще над одним процесом працювати, я про нього зараз скажу. Там є моя ідейка, якщо встигну, то буде круто, ні, то вже так, як і є. Я хочу... бо ніколи буде потім знімати це відео. Так що ось такий процесик, і це процес номер один, і я дуже маю надію, що за ці два тижні я його повністю завершу. Будемо мати надію. Так, наступний процес, який я хочу брати з собою в роботу, вже ось така у мене є гарна нюня краса. Це шкарпеточки з квіточками для проєкту «Кольоровий рік». Там було завданнячко відв'язати якийсь процесик з гарною, з квіточками. От у мене, бачите, які квіточки. Мені дуже подобається. У мене ще є ось тільки жовтої пряжі, або на іншу шкарпетку, або я... У мене ще є там... Це, до речі, з Лана Гроса, з моїх рожевих шкарпеток з ізмаринками. Це нитка, яка розділяла навпіл, да? Процесик. Тому наступний процес – це моя шкарпеточка. І я дуже хочу її, зараз трішки опущу камеру, щоб більш було детальніше вам показувати. І мені дуже хочеться дов'язати зараз оцю халявку шкарпеточки, тобто дов'язати малюночок. Мені потрібно буде дов'язати, я десь приблизно знаходжусь на цьому етапі, тобто ось цю частинку відв'язати листочків і перейти на звичайні спиці, якби так. Ну, тобто відв'язати звичайний малюночок і перейти на звичайні спиці. Щоб розпочати нову вже шкарпеточку. Також я хочу в новій шкарпеточці, в другій шкарпеточці, бо їх дві потрібно, якби, да, відв'язати також жакард, щоб в дорогу не брати зайвих ниток. Якщо я це зроблю, то буде круто, і я вже потім буду просто відв'язувати шкарпетку п'яточку, там стопу, мисочок, цю вже не буде важко, і брати тільки буду зелену ниточку. Ось так. Якийсь мусор тут. Сміття, вибачте. Так, то це процес номер два. Ну, якщо я не встигну, то, звичайно, все рівно я візьму ті ниточки, які мені не будуть вистачати. А... Але буду намагатися по максимуму. Ну, тобто, вже цю, ви бачите, тут трішки залишилось. Ну, маю надію, що сьогодні я з цим розберуся. І в мене ще завтра день, але на завтра я дуже не розраховую, тому що завтра дуже він активний. І на нього завтра заплановано купа справ. Наступний проєкт. Подивився мої попередні логи, то й пам'ятаю, що я дуже хотіла взяти в роботу саме цю бабінку. Вона прям крута. Але якщо ви вперше, то нагадаю. Але хочу нагадати, що це за склад пряжі, або якщо ви вперше і не знаєте. Це пряжа Cotton Kings. Мені її подарувала Оленка, яка зараз проживає, яка вже давно проживає в Германії. Не саме зараз, вона проживає в Германії давно. Це 200 грамів бавовна
Спиці рекомендую 2-4, гачок 3,5-4. Я думаю, в роботу я візьму трієчку. Буде дуже гарний варіант. 200 грамів, 800 метрів. І я хочу якусь футболочку собі зв'язати з неї. Я ще до кінця не визначила, це буде реглан з класичний або реглан погон. А можливо, я зв'яжу класичний, якийсь там нульовий реглан, що є. Але я його ще не читала, не дивилася, як це робиться. Тому дуже хочеться. Маю надію, що ця бобінка також може підійти під завдання кольорового року, тому що там треба щось полосочками, і тут яскраво виріже. Ой, маю надію, що мене не прервало, бо в мене батарея сідає. Бо тут дуже яскраво виріжені полосочки. Ну, круто, скажіть. Ось така краса. І я маю надію її також брати з собою в роботу. Це третій процес. Але я його розпочну після того, як уже тоніка моя буде хоча б до фінішу підходити. І, скоріш за все, це вже буде аж на наступному тижні, через тиждень. Наступний процес, який я хочу також взяти роботу, після того, як уже будуть завершені ці шкарпеточки, це шкарпеточки з цієї яскравої ниточки Premium Yarns Winter. Це також, до речі, зелена Premium Yarns Winter, біла це Alize Comfort Socks і жовтенька це Lana Grossa. Все також шкарпеткова. Premium Yarns Winter, хто вперше не знає, це турецька пряжа. Також як шкарпетковий склад, 75% супервош і 25% поліамиду. 410 метрів, 100 грама. І у мене колір це 608. Саме з-за цього кольора я купувала цю пряжу. Мені дуже подобається яскравий колір. І оцей мені дуже сподобався, хоча на камеру він був більш благородніший. Тобто фото, там, яке показувалось, благородніше, але мені дуже гарно подобається це все. Хочу взяти ці шкарпеточки. Скоріше за все, я їх буду в'язати на спицях 2,5, тому що саме цю шкарпеточку я вже на спицях 2,5. Але треба було її розпочати на двоєчки. Хоча полотно дуже гарне. Тому будуть на 2,5, тому що я дов'яжу ці і якраз буде добре в'язати ці. Але оця бобінка під питанням, чи мій моточок під питаннячком, чи влізе він до мене, до моєї торбинки. Тому що це все треба помістити до моєго кошика. Да, моя дитинка. Біля мене тут моя дитинка лежить, як завжди, вибачте. Бузі, ти злякався, проснувся. Вибач, будь ласочка, тебе не розбудила. Тому що ось такі мої процеси, ось такі мої плани. Якщо ви до цього моменту додивились, прошу вас побажати мені успіху. Я думаю, цей влог буде цікавий. Я буду знімати, як в мене що виходить. Я вас всіх вітаю, чесно кажучи, вітаюсь, тому що пройшло 2 тижні з останнього моменту запису першого шматка відео, який ви, мабуть, вже подивилися. Так, знаєте, не, трошки незвично мені, бо стільки часу пройшло, і я не підключалась, не включала камеру, точніше, я трішки знімала на наш сімейний канал «Подорож всю», а саме для в'язання не сідала отак от, щоб мої ручки були в кадрі і не знімала. Хочу сьогодні вам показати, що ж у мене просунуло за ці 2 тижні. Одразу скажу, що це мізер,
Бо я планувала багато, як ви можете побачити це відео. Також покажу, яку я для себе покупку зробила і подарунок, який я отримала перед поїздкою, тому що, якщо я не помиляюсь, я про це не встигла розповісти. І так, що ж я планувала багато, все це багато таке залишилось, і потім поїхало з передачею в Україну. Тому що в дорозі, в одну сторону, я їхала 2 доби в дорозі, і якщо першу добу в мене ще була якась можливість в'язати, не так багато, ну, якось в потязі хотілося більш поспати, полежати, а не в'язати. Чомусь от такий у мене був стан. Мабуть, тому що поїздка до Німеччини знову мене зупинила, і в мене не було бажання творити. Чесно вам скажу, такого от не було бажання. Про це я вже розповіла, у мене на каналі «Несмейне» моє відео, де я їздила до Німеччини. Скоро ви зможете побачити, чому я туди їздила, там все розповідається. Хто слідкував за нашими відеороликами і за розмовами моїми, що я розповідала, той знає причини, звичайно. Але тут не хочеться це все піднімати знову, тому що ну, тут прив'язання, давайте прив'язання. Тому перші 2 дні в дорозі я... Перший день я в'язала, на другий день я приїхала, у мене якась така вийшла не дуже зручна дорога. Я їхала, планувала одну дорогу, а вийшла трішки по-іншому, тому там майже не в'язала другий день. Ну, можливо, десь якось півгодинки я пов'язала, на другий день і все. І вже третій день, як я майже доїжджала до місця призначення, то в дорозі я десь годинку також пов'язала. Там у мене 2 години дороги було, пов'язала. На зворотньому напрямку у мене також була дуже... Коли я була в Німеччині, я взагалі не в'язала ні однієї петелечки. Кажу, як є. Не було на це часу, і більш було там роботи всякі різні. На зворотній дорозі я розпочала в'язати, сіла так зручненько, у мене 2 часи було до дороги, до потягу. Але сталося так, що щось там, якісь неполадки, і все моє в'язання зникло, у мене бажання зникло в'язати, тому що я стала знову хвилюватися. Звичайно, коли я хвилююсь, я не в'яжу. Тому я, можна сказати, в перший день дороги практично не в'язала. Вже там під кінець дороги, під'їжджаючи, я чуть-чуть пов'язала. Потім, коли я вже пересіла в свій потяг до Пшемишля їхати, це було о 7 годині вечора, ну, може, годин до 9 я ще пов'язала. Ну, десь годинки 2, давайте так скажемо. Бо стало темніти, і світла не так багато, і вже ти трішки заморений. О, вибачте, відволіклася, сестра написала повідомлення на комп'ютері, я не почала читати. Вибачте. Ти трішки вже заморений, то також. І вже на наступний день, коли я приїхала в Пшемишль для переїзду до України і поїздка по Україні, у мене така видалася якась сумбурна, важкий день. Я вже в'язала десь тільки зі Львова до Києва, але не багато, тому що в мене було сидяче місце, і біля мене сидів дядько такий великий, і не давав мені, ну, не було можливості навіть спокійно рухатися. Тому мені не завжди вдавалося, було комфортно в'язати. Ну і вже останній такий, знаєте, ривок дороги, ти дуже зморений, тому я практично не в'язала. Але все ж таки є просуваннячка, хоч якісь мізерні, і я про це поговорю. Ця шкарпеточка була в'язалася ще якраз перед дорогою, я вам показала. Я тут вив'язала повністю малюночок, мені так подобається. Я маю надію, що все ж таки він не покраситься. А ні, то я спробую ваніш. Ну, одним словом, буду щось робити, пробувати. Зараз мені дуже до вподоби, що виходить. Я дуже хотіла такому на зеленому фоні білі квіти з жовтенькими серединками. Ось уже я вив'язала п'яточку. І почала в'язати стопу шкарпетки, прив'язуючи одночасно клин підйому. Тому це в мене робота над шкарпеточкою така буде далі йти. Звичайно, я буду працювати над нею і в'язати. Але це такий, знаєте, процес, який він мене напрягає. І я в'яжу, коли я маю час, десь там, коли ми гуляємо, відпочиваємо, десь там в гаражі я з чоловіком, там він щось робимо, то я беру його з собою. Ще один мій процесик – це мій светр, туніка, плаття. Бог його знає, як його назвати, що це в мене тут. Щось вже тут трапилося. Ой-ой-ой, щось я тут наплутала. В'язала, все ж було добре, але, бачите, щось наплутала. Звичайно, віскоза, якщо не ставити її рівненько, то халепи не обіреться.
ниточка зацепилася. Одним словом, я маю ось таку красу, яка вже більш не влазить в кадр. А у мене ось на даний час відв'язаний один рукав стільки і повністю відв'язаний другий рукав, він повністю готовий. Цей рукав трішки менше половинки, тобто тут 4 рапорти, ні, 5, мабуть, тут мабуть десь 5, 4-5 рапортів, я вже не пам'ятаю, здається, 5 все-таки рапортів, і мені ще 6 треба відв'язати рапортів, тому що тут всього їх 11. Класне таке, знаєте, тактильне, приємне полотно виходить. І я вже дов'яжу ці рукава, знову приміряю, тому що я знаю, що це десь така, знаєте, укорочений варіант кофти, що тут. І дов'яжу вже, потім подивлюся, чи може це буде туніка, чи може це буде якесь платтячко. Але я ще не придумала по низу, що зробити. Я дивилась канал Тома «В'яжу на дивані», вона там розповідала, як вона сарафанчик обробила. Мені там сподобалася ця ідея, але я ще подумаю. Бо, ну, це, по-перше, така ниточка, не завжди вона буде виглядати таку, як нам хочеться, щоб воно було не закручувалося. Хоча мені оцей край, що завертається, дуже вподобає, але, ну, я розумію, що на моїх бедрах, стегнах це буде дуже негарно. Тому ось така картинка у мене виходить. Ось, так, наступний момент. Зараз хочу подивитись, показати вам подаруночок, який мені зробила Тома. Ось таку вона мені подарувала проєктну сумочку. Тут мої вже речі я напхала, якщо ви бачите все, що я в'яжу. Вона така велика, вона їздила зі мною також до Німеччини. Було дуже зручно. Дякую тобі, Томочко, за цей подарунок, бо це дуже приємне. Вона в цей подарунок напхала ще різні там пряжу. Я вже доставати не буду, вибачте, бо ну, я ще ніяк до себе не можу прийти. І в Німеччині я собі купила ось таку коробочку. Не повірите, але такий ящичок я привезла собі з Німеччини. І в ньому плюс, він ось такий, чому я його взяла. Тепер жалкую, що тільки один, бачите? Так що, якщо буде можливість, то я ще десь пошукаю. Ось так він складається, він дуже зручний. Такий, бачите? Тобто, якщо вам треба його прибрати, ви можете його зібрати. І я собі купила таку красу. Ну що ж, друзі, ось така у мене була в'язальна ниточка. Такі 2 тижні ці, да? Вони такі сумбурні, важкі. Чесно кажучи, для мене вони були дуже важкі і морально, і фізично, і у всіх питаннячках. Ну, нічого, ми люди, ми всі переживаємо, живемо, і як воно буде, вже так от воно є, хочу сказати. Далі буду творити. Створювати. У мене вже є список планів, що я хочу в'язати на літо. Я вже прописала це все, по якій в черзі я буду в'язати. Зараз я хочу обов'язково закінчити цю туніку, потім зайнятися чоловічим светром. Все ж таки я прийняла рішення, що скоріш все ж таки є моменти, які я прийняла рішення, і що я буду в'язати, які в мене будуть проекти. На наступному тижні у мене в планах розпочати все ж таки новий процес, бо я його ще не розпочала. Я обов'язково, як розпочну, вам це все розповім і покажу. І якщо є які, тому якщо вам цікаво, то дивіться мої наступні влоги. У наступних влогах я розповім, що ж я не розпочала, і які в мене виникли ідеї, плани на наступний тиждень. І хочу сказати, що сьогодні п'ятниця, і коли я знімаю це відео, я змогла здійснити свою давню таку мрію, заплановану мрію. Я накінець дозріла до цієї мрії. Я створила свою інстаграм-сторіночку по продажу в'язаних речей. Мені дуже цього хотілося, але я ніяк не могла придумати то гарну назву, то ще щось, то якісь фотографії. То, ну, в мене з цим проблемка є, з цими фотографіями. Тому я, знаєте, довго складалася, але сьогодні я її створила. Вона вже в мене є готовою. І, звичайно, я вам тут залишу посилання, тому що маю надію, до неділі я вже щось там наповню, викладу. І буду дуже, дуже всім вдячна, якщо вам цікаво, за наповнення. Тому що тепер я буду розповідати, які я речі саме в'яжу для поповнення цього магазину. І, до речі, шкарпетки підуть в той магазинчик.